Вітаємо вас на каналі Дніпро.М. У кожного в майстерні завалялося багато металевого дріб'язку, який не використовується. Його не можна переточити і лінь здавати в металобрухт. Тому ми маємо для вас класне рішення. Із таких залізячок можна зробити справжні шедеври, які не тільки порадують ваших дітей, а й стануть чудовим елементом декору. Тому гайда в майстерню, будемо робити справжні витвори мистецтва. Для роботи ми використовуємо напівавтоматичний зварювальний інвертор Дніпро.М САП-310. Для розпилу та шліфування деталей ми використовуємо кутову шліфмашину Дніпро.М GS-140SE. До речі, не забудьте про захист. Оператор використовує маску зварника Дніпро.М WM-46. У цьому відео немає чіткої інструкції, тому використовуйте свою уяву наповну. Ось такі гарні персонажі вийшли у нас. Ще це можна пофарбувати, але ми вирішили лишити цей приємний металевий блиск. Сподіваємося, ви візьмете це на озброєння і ваші вироби будуть створювати приємну атмосферу. Ставте лайк, підпишіться на канал, всі потрібні посилання знаходяться під відео. І пам'ятайте, Дніпро.М завжди поруч. На все добре і до нових зустрічей!